зараз знаходимося в маленькому містечку, яке називається Монтебело. У цьому містечку знаходиться музей маленької дівчинки. Ось це вона, Азоріна. Голубоволоска. Колись ще, коли проходили міждуособні війни, цей замок відвоював великий феодал у 1375 році. Відвоював цей замок. І ось у цьому замку жила його сім'я, в яких була ця дівчинка з голубими косами. Її називали Азоріна, голубоволоска. Але ще альтра легенда говорить, що ця дівчинка була альбінос. А в ті часи усіх альбіносів, дітей, старих людей, всіх убивали. Ось ця дівчинка одного разу грала з м'ячиком, і у неї м'ячик впав у підвал. Вона пішла доставати цей м'ячик у підвал, і більше її ніхто не бачив. Ця дівчинка пропала. І тіло її так і ніхто не знайшов. Зараз зробили музей. Зробили реконструкцію цього музею. І продають квитки. Там залишилася мебель цієї сім'ї феодалів. І ось кажуть, що в період сонцестояння кожні 5 років чується голос цієї маленької дівчинки. Чується плач маленької дівчинки Азоріни. І цей замок називають замком привида. Замком привида Азоріни. Ну, сьогодні я не йду його візитати, бо дуже жарко і в мене зовсім немає охоти туди йти. Другим разом.